А ми зараз хотіли б представити людину, яка вже в нас Яку є в вже студії. запросили. Так, яку запросили до студії. Це Віра Морощак, письменниця, людина відома миколаївцям уже не один рік, не один десяток рік своїми творами. Вітаємо вас, дякуємо, що завітали до нашої студії. Отож, хотілося б... Перше питання. Цього року Чернігівщина приймала цю подію. Це свято культурно-мистецьке, свято сім'ї Вольні Нові. Воно проводиться в Україні з 1981 року. Нам би хотілося дізнатися, чому саме у Чернігівщині цього року воно проходило і яка історія цього свята? Ну, я не буду говорити про історію цього свята, як ви вже зрозуміли, вона вже не один десяток років існує. Я взяла участь вже у другій такій акції, тому що першу я їздила до Сімферополя, а друга оце була на Чернігівщині. Так що я вже, так би мовити, з досвідом, і мені було дуже приємно бути на Чернігівщині. А чому на Чернігівщині? Ну, почнемо з того, що Тарас Григорович Шевченко відвідав десь 30 населених пунктів, які знаходяться на Чернігівщині. Тобто він там був, йому ці місця були знайомі, там він проводив дуже багато часу, тобто і писав, і малював. А Чернігівщина, справді, вона дуже гарна, я просто була вражена, адже вперше в своєму житті я побувала там. І мені дуже сподобалася цей край, дуже сподобався. Цьогоріч взагалі яка програма була, що очікувалося і що відбувалося, що було, скажімо так, чим дивували учасників? Чим дивували? Ну, дивували чим. Давайте я, мабуть, не наче ось таку хроніку, перегорну ці сторіночки і розкажу, як це все відбувалося. Ну, по-перше, ми прибули до Києва. У Києві нас зустріли в письменницькій організації, і ми побували в оновленому музеї Тараса Григоровича Шевченка. Так, це дуже цікаво, дуже гарно. А потім ми побували на Подолі, там, де перед похованням Тараса Григоровича відспівували. І потім ми знову зібралися в письменницькій організації, і вже після цього ми всі разом сіли на великий автобус двоповерховий. Я, можу сказати, зразу забралася на другий поверх, і мені здавалося, що я не їхала, що я летіла над землею і роздивлялася всі красоти Чернігівщини. Так ось, ми приїхали до Седнєва. Чому до Седнєва? Тому що там Тарас Григорович Шевченко теж був у своїх друзів Лизогубів. Це маєток. Але ми не жили, звичайно, в маєтку, ми жили по сусідству. І вже звідти починалися наші всі дії. На другий день ми поїхали до Чернігова. Там поклали квіти до пам'ятника Шевченка. Якби була можливість, то я могла б показати на фото цей пам'ятник. Він незвичний, тому що це молодий Шевченко, який сидить на лавочці. Нас зустріли хором. Це було прекрасно. Поклали квіти. Потім ми зібралися всі разом, де нас буквально кожного розбирали по навчальним закладам для того, щоб ми представили всю Україну, а це було різноголосся, тому що від кожної області обов'язково був письменник. Так ось це різноголосся. А з якою роботою ви поїхали, чим ви представляли? Чим я представляла? Дякую за запитання. У мене є таке оповідання, яке називається «Рушник». Там розповідається про мою тітку, яка вишивала і жила цим, і вона вишивала портрет Шевченка, і цей портрет подарувала школі. Ну, є в мене таке оповідання, я з ним проїхала. Звичайно, я не тільки це оповідання представляла і нашу письменницьку організацію, читала інші свої твори. Так ось, коли ми прийшли, зібралися знову разом, кожного по дві особи, там по одній, забрали по навчальним закладам. Я з Петром Коробчуком з Луцька, нас запросили до ліцею сфери послуг. Там нас радо зустріли, ми представили свої роботи, поспілкувалися з студентами,
з учнями, це теж була така дуже тепла зустріч. А потім ми поїхали, знову зустрілися усі разом в театрі. Угу. І це вже було офіційне відкриття цього заходу. Ну, по-перше, Михайло Содержевський, наш голова спілки, Національної спілки письменників України, він говорив про Шевченка, він прочитав вітальну телеграму, яку написав для нас. Ми знаємо, що президент навіть привітав учасників. Так. Президент привітав, так. Потім з нами був Ігор Ліховий, це заступник міністра культури. Він також привітав нас, та Павло Мовчан, який теж привітав нас, він просвіту нашу очолює. І угу. теж це було цікаво. А потім для нас зробили концерт. Цей концерт, ви знаєте, от він пройшов на одному якомусь диханні. Настільки швидко, настільки все це гармонійно було, що це було ну, просто цікаво. А потім ми пішли до виставкової зали. Там відкривали виставку, відкрили художню. І також за нашою участю це відбувалося. На цій виставці я ще хочу сказати ось про що, що були представники з різних країн, він має статус міжнародного. І тому я трішечки хочу розказати про тих людей, так, які... Так, дійсно, хто ще долучився, так? Хто долучився. Так ось, в першу чергу, я хочу сказати, що з нами був ветеран і журналістики, і письменництва, це Олександр Деко. Mm-hmm. Він сам родом з Чернігівщини, і тому, коли ми там були, то з ним віталися, його обнімали, і мені було приємно, що його пізнають, знають, пам'ятають. Він дуже така толерантна людина, дуже добра, робить дуже хороші справи у своєму житті, тому що він випускає журнал «Соборність», яка mm-hmm. цей журнал. В цьому журналі була представлена Миколаївська область, він так бере, представляє різні області, і цей журнал іде по всьому світу, тобто mm-hmm. його читають. Потім дуже цікавий автор, ось я навіть принесла подаруночки, покажу, Ак Вальсепар, «Смарагдовий берег». Mm-hmm. Він відомий шведський письменник, туркменського походження. Якщо про нього говорити, то можна сказати ось що. Він розповідав мені просто історію, яка сталася з ним. Він свого часу просто поїхав. Ми вибачаємося, ми бачимо, так, що у нас є невеличкий дзвіночок. Так, дзвіночок є до студії. Вітаємо вас. Алло, вітаємо вас. Вітаємо. Доброго дня. Як вас звуть? Мене звуть Ніна Дмитрівна. Вітаємо вас, дякуємо, дуже, що ви за нами. Постійна глядачка. Так, ми вже вас пізнаємо. Так, вітаємо і дякуємо за те, що телефонуєте, дивитеся програму «Новий день». Отож, я так розумію, ви телефонуєте. Щодо квиточки? Так. Да. Квиточки до кінотеатру. У нас є невеличка умова. Необхідно привітати усе улюблене місто та телеглядачів телеканалу «Миколаїв» із новим бадьорим днем. Я вас вітаю з новим днем. Щастя, здоров'я. Терпіння і хороших вам передач. Я постійно смотрю, мені дуже подобається. Дякуємо вам. Синхронно, як завжди, відповідаємо. За такі гарні слова ми просто зобов'язані віддати вам ці квіточки. Приємного перегляду. Залишайтесь на лінії і залишіть, будь ласка, ваше прізвище. За своїм прізвищем ви зможете забрати у касі кінотеатру ці квіточки. Так, отож, дякуємо. Приємного перегляду програми «Новий день» та приємного перегляду кінофільму. Отож, а ми перепрошуємо, звичайно, продовжуємо розмову із нашою гостею Вірою Морощак, письменницею, яка і розповідає, скажімо так, про учасників цієї акції, цього заходу. Зараз якраз говоримо про одну... Міжнародного Шевченківського літературно-мистецького свята в сім'ї Вольній Новій. Так. Так ось я продовжую про Ака розповідати. І йому довелося тікати з цієї країни. Чому? Тому що коли він написав, виступив як письменник, йому була загроза від КДБ, і його попередив його друг,
якого батька саме в цій структурі працював, він попередив, що через день його заарештують. Тобто він вже не вийшов тобто на волю. Тобто це, скажімо, творчість уже еміграційна, так? А він чи саме вже... це опубліковано в Україні? Я не знаю, це вже шведський. Це вже не в Туркменії, це вже тут, в Швеції він вже друкується, він вже там... Ми б хотіли також подивитися на книгу, повертати сторінки. Краси показати нашим телеглядачам, декілька хвилин зафіксуємо. Так, які, іще, ми дивимося, що є інші книжки, так, що так, це за... є ще інші. Це Володимир Ганулич, він приїхав зі Львова. Угу. Він приїхав зі Львова, теж такий відомий письменник, науковець. Є про що йому розповісти, і він розповідав про цю книжку на зустрічі. Також він виступав перед людьми, і його теж дуже прекрасно зустрічали. Я говорила про те, що відбувалися зустрічі. Його теж він розповідав, як його добре зустріли в школі. Учні прямо створили такий коридор, і він по цьому коридору йшов, а потім виступав, розповідав про себе, читав свої вірші, читав свою прозу. Ну, тобто, дуже цікава людина. Так, у мене ось в руках це, наступна книга. Це наступна книга. Це, я так розумію, «Літературна Україна», так? «Літературна Україна»? «Літературна Україна» додаток. Я хочу сказати ось таке про «Літературну Україну». Це є ось такий додаток до бібліотека газети «Літературна Україна», випускає ось такі додатки. І це просто прекрасно, тому що «Літературна Україна» не може все розмістити. Я думаю, що дуже багато сторінках. Цікавих, так, дуже багато таких цікавих історичних людей у нас є в Україні, і про них потрібно розповідати, і це робить «Літературна Україна» ось таким чином. Ще я хочу вас познайомити ще з однією книжкою «Любов Геньба. Обвітрені сувої половчанки». Це вже ця жіночка стала моїм другом, тому що ми разом з нею поселилися, і відразу нам стало цікаво один з одним. Я зрозуміла, що це талановита така жінка. Вона живе в Запорізькій області. Її син – учасник АТО і зараз знаходиться у нас в Широкому Лані. Він сам медик. Так що я хочу сказати про Любов Григорівну. Вона талановита письменниця, пише поезії і вже взялася за прозу, і проза в неї теж як поезія виходить. Дуже хороша така талановита жінка. Вона директор музею в Гуляйполі. І я думаю, що у неї дуже велике майбутнє, тому що справді таланти, вони повинні проростати. Так, ми також сподіваємось, що усіх авторів книжок дуже велике майбутнє. Бажаємо натхнення і їм заочно, і вам, шановні, за те, що ви завітали до нас. Дякуємо ще раз. Так, Ірвенно, дякуємо за те, що продемонстрували усі, скажімо так, подарунки, я так розумію, скарби так, із цього заходу. Дійсно, я так розумію, що ці мистецькі, скажімо так, акції проходять не даремно, оскільки знаходяться нові знайомі, нові зв'язки так з іншими областями. І об'єднується. Це література, Україна літературна. Я хочу вам у нас ще є час? Так, декілька хвилин буквально ще є. Так. Я хочу сказати про те, як проходив уже другий день. Другий день ми поїхали до Ніжина. В Ніжині ми там провели теж дуже цікаво цей день, тому що нас зустріли в університеті, потім ми знову ж таки Ніжинський університет, знову ми роз'їхалися по школам, я в 15-й школі Ніжинській виступала, а потім ми поїхали до Качанівки. Качанівка – це родове таке місце, де жили дворяни Тарновські. І вони приймали Шевченка. Шевченко не раз там бував. Дуже прекрасне місце, просто зелене. Цей парк, садово-паркове таке місце. Дуже багато там є, що розповісти, але якщо не вистачає часу, так, то ми думаємо, що це тільки що це 30-та хвилина. Сподіваємося, що ще наша розмова стане темою, точніше, ця подорож стане ще темою наступної розмови. Ми будемо щасливі побачити вас в ефірі, тому сьогодні у нас в гостях була Віра Марущак, письменниця.